Одеський національний медичний університет вийшов на завершальний етап акредитації як авторизованого навчального центру Національної асоціації техніків екстреної медичної допомоги США. З тією метою в університеті пройшов трьохденний тренінг, який проводився за участю інструктора американського центру NIEMT Майкла Меолі. Головна місія Національної асоціації техніків екстреної медичної допомоги полягає в тому, щоб представляти та відпрацьовувати навички та техніки екстреної медичної допомоги досвідчених медичних працівників, парамедиків та фельдшерів спеціального профілю. Цей курс поєднує медичні та військові навички в єдиному тактичному протоколі «Марч», який розроблений в США та є загальноприйнятим міжнародним стандартом для всіх країн НАТО. Першим курсом, який викладався в ОНМЕДу, стала тактична бойова допомога пораненим. Одеським національним медичним університетом разом із міжнародними організаціями, такими як NIEMT, зараз були організовані тренінги, чи відбуваються тренінги, де проходять навчання військові парамедики, де проходять навчання викладачі університету, які хочуть дізнатись про першу допомогу на полі бою. Кожен тренінг – це досвід. Це можливість попрацювати з нашими, з міжнародними колегами. На цьому разі це колеги з Сполучених Штатів Америки. Звичайно, що ті практики, що вони втілюють у своїй країні, найліпші практики, вони передають нам. То з нашої сторони залишається лише ці практики отримати, опрацювати, зрозуміти та мати можливість як застосовувати у себе, так і передавати їх іншим. This is a medical... Але початково він працює в асоціації NIMT, яка є в основному відбувається навчання та навчання для людей з догоспітальної підготовки. Ми зараз в нашому університеті імплементуємо курс, який буде спрямований на медичних працівників. Так як ми зараз в університеті, ми працюємо з групою, яка складається в основному з лікарів. Тут вже йде трошки розширена допомога, тут вже є більше допомога міксована і догоспітальної, і госпітальної. Тобто вже йде розмова про ширші навички, такі як конікотомія, такі як декомпресія під час напруженого пневмотораксу. Він навчає також, як вже розпочинати інфузію різними розчинами, тобто ще ми розповідає, як ставити внутрівенний доступ, як поставити внутрікістковий доступ. Всі ці рівні, які вже, в принципі, більш підходять для лікарів. На цих тренінгах викладачі, більшість викладачів – це хірурги, та є інші спеціальності. Наприклад, я анестезіолог, мені це теж цікаво. Для чого все це потрібно? Ми проходимо трьохденний курс. Після закінчення курсу ми маємо змогу навчати далі всіх охочих за системою навчання NIEMT, тобто за міжнародними стандартами, які вони нам пропонують. Швидка допомога є особливою та важливою послугою для населення та основним компонентом системи охорони здоров'я та реагування на надзвичайні ситуації. Саме на цих цінностях фундується функціонування авторизованого навчального центру NIEMT. Він викладає та навчає тактичній медицині, те, що називається тактична TCCC, Tactical Casualty Care. Він навчає військових, медичних працівників та комбатантів і, в принципі, всіх, хто прийде на курс і буде приймати участь в бойових діях. Він є колишнім морським піхотинцем, в нього було багато різних кар'єр, тому зараз він в основному викладає тактику, для того, щоб і тактику поєднує з медичною допомогою, щоб все було якомога організованіше і добре було відпрацьовано на полі бою. Те, чому він зараз навчає наших хлопців. Колишній командир групи морських піхотинців, дійсний парамедик Майкл Меолі, має великий військовий досвід.
За його плечима участь в багатьох міжнародних військових операціях, зокрема в Іраку, Афганістані, кровавій війні у Шрі-Ланці та багато врятованих життів. Навіть в цивільному житті він працював пожежним парамедиком. Поділитися досвідом та навичками надання допомоги в екстрених ситуаціях українцям – головна місія, яку наразі виконує фаховий військовий лікар у складі інструкторів наємт. Висловлюючи підтримку нашій державі, на очах бувалого морського котика навіть з'явилися сльози. Слава Україні! Отримавши акредитацію, авторизований навчальний центр «Наємт» США буде базуватися на кафедрі військової медицини та медицини катастроф та на кафедрі симуляційних медичних технологій ОНМЕДУ. Ця організація займається саме алгоритмами, так, які надаються для навчання військових медиків та парамедиків. Ця організація є міжнародною, тобто ці алгоритми використовуються не тільки самою організацією «Наємт», а також організаціями такими, як ERC та інші організації, тобто Європейська рада реанімації. Це золоті стандарти, які повинен знати кожний, які не порушні і які, на жаль, перевірені часом і не однією війною. «Наємт» – не перша міжнародна організація, з якою співпрацює Одеський ВИШ. Нагадаємо, що з серпня 2022 року кафедра симуляційних медичних технологій Одеського національного медичного університету є офіційним ліцензованим освітнім партнером Комітету з надання тактичної екстреної допомоги пораненим CTES США та разом з кафедрою військової медицини та медицини катастроф постійно проводить тренінги з тактичної екстреної медичної допомоги постраждалим. Ми проводимо тренінги для усіх охочих, і цивільних, і представників силових структур, як і поліціянти, як і тероборони, як і бійці складу ЗСУ. Ми проводимо для них тренінги з тактичної медицини та за багатьма іншими напрямками. За час війни з лютого 2022 року тренінги пройшли більше ніж 4 тисячі комбатантів, більше 300 студентів та викладачів ОНМЕДУ, 200 курсантів військової академії, більше 50 військових медиків, більше 100 поліціянтів, більше 400 цивільних осіб. Нові знання, врятовані життя. Наближаємо перемогу разом.